що принесли? Тож, представте. Голова Полтавської обласної адміністрації Олег Синінбок. Значить, ми зараз переконалися про те, що ще раз люди всі розміщені, значить, все необхідне у них є, значить, вжиті всі абсолютно заходи безпеки. Ми переконалися, що як вчора, так і сьогодні місцевим мешканцям і взагалі мешканцям Полтавської області нічого не загрожує наразі. Що ми передали? Ми постійно комунікуємо із тими евакуйованими людьми так само. Вони інколи передають відповідні побажання, що їм чогось не вистачає. Тобто це зазвичай якісь там відповідні або дрібниці, чи щось. Тобто ми намагаємося це все їм додатково поставити. До нас звертаються постійно і відповідні громадські організації, підприємства, установи із проханням, тобто у них є відповідні там саме пропозиції, щоб здійснити таку відповідну допомогу. А скільки саме зараз передали продуктів і от речей? Ми не харчували, ну ви ж там бачили, там дуже там багато пакунків, там і печиво, і іграшки. Тобто це не можна сказати, що це заходи, тобто що це засоби першої необхідності. Але все ж таки наше завдання покращити їхнє відповідне перебування.